Вітаю всіх, це «Акцент твого міста». Мене звати Андрій Сайчук, і сьогодні наша співрозмовниця – це українська письменниця Євгенія Кузнєцова, авторка «Спитай Пімієчку», бестселера, а також і авторку, зокрема, дуже цікавої такої науково-популярної розвідки «Мова меч», де, власне, розповідається про те, чим була в першу чергу російська мова в часи СССР, як вона використовувалася проти якихось національних рухів чи ідентичності інших народів. Пані Євгенія, вітаємо вас. Доброго дня, дякую за запрошення. Власне, в нас трошки відкладалася наша розмова, і ми почали про неї домовлятися, коли всі обговорювали цю історію з Іриною Фаріон і скандалом з пов'язаним з бійцями Азов, яких вона закликала або називати себе росіянами, або перейти на українську мову. Тим не менше, мовні скандали, вони постійно виникають, вони тривають. От буквально абсолютно свіжа історія теж пов'язана з одним з колишніх вже азовців, колишнім полоненим, який зараз повернувся нарешті в Україну, такий Макс Колєсніков, який просто теж написав пару днів тому про те, що я був в полоні, і російська тепер мене тригерить, і я буду вдячний всім за спілкування зі мною українською, дякую. І далі він каже, що я поки що говорю так, це культурно, але хочеться крикнути про те, що це не Пітер, це Київ, припиніть говорити російською. І цікаво, що тут же зайшов коментарі його, видно, колега ще по цивільному життю, підприємець київський, який йому написав, і це напевно краще зацитувати, якщо ви дозволите. Олександр Смірнов з маркетингового агентства «Табаско», він сказав: «Очень жаль, Макс, мені очень жаль, що тебе тригерит, очень жаль, що ти відказуєшся понімати і приймати, що цей вопрос вообще нельзя ні політизувати, ні піднімати, це просто розкол українських граждан. Так же можна ділити по цвету волос, глаз, фрикативному «г» в речі. И твое возмущение, в принципе, оскорбительно, потому что нельзя указывать другим людям, как к тебе обращаться, при всем уважении к тебе, и доповнился тем, что он принципово не будет говорить украинскую, потому что он не галичанин, а с Харкова. Я розумію насправді також і те, про що каже пан Смірнов, але це також показує, що якщо ми зовсім не будемо говорити про цю тему, вона все одно вилазить в якихось найбільш неприглядних формах і найбільш несподівані моменти, як мені здається, моменти найгірші для цього пасує. Отже, пані Євгенія, для вас, на вашу думку, чи ми маємо проговорювати ці проблемні моменти? Ви знаєте, я вам наведу приклад власний. Насправді, я до того, як почала писати ось цю книжку «Мова меч», це мене зайняло кілька років. До того я себе постійно ловила на такому відчутті, що мене мовна тема, от так як написав пан, якого ви зацитували, дуже тригерить. Тобто вона мене виводить із рівноваги, в мене під нею долоні, я хочу, я знаю, що я маю рацію, я мушу це якось довести. І я розуміла, що я не знаю, з якого боку це доводити. Якось воно все звучить, начебто і ті мають рацію, але я на якомусь глибинному рівні відчуваю, що все ж таки українська в Україні, це моє право і так далі. Тобто я відчувала, що ця тема мене виводить із балансу, в принципі. Але після того, як я розібралася глибинно в оцих аргументах, чому російська може бісити, чому російська в Україні була роками привілеєм, і що можна зрозуміти цих людей, як пан Смірнов, якому дуже важко відмовитись від привілею, тому що це природа людини. Якщо в тебе протягом років ти маєш привілей, а потім раптом у тебе його намагаються забрати. Це природа людини, намагатися це не віддати. І ось тоді я зрозуміла, що для мене тепер мовна тема не настільки мене тригерить. І не настільки ось ці всі скандали. Так, я побічно бачила їх там у Фейсбуці, десь в соцмережах іще. Побічно бачила, як це все розвивається. Але я на це реагую набагато спокійніше. Тому відповідь, якщо, я думаю, що серед наших глядачів, слухачів дуже багато людей, які мають схожі відчуття, які колись мала я, ну, тобто, що ця тема виводить із себе.
Я думаю, що в першу чергу треба намагатися розібратися в темі. Тобто освіта – це самоосвіта, це перший крок до того, до такого взаєморозуміння. Ви кажете тут про привілеї, і я розумію, про що ви зараз говорите. І мене теж дуже часто в цих мовних дискусіях дивує це жонглювання насправді, коли люди, які є носіями української мови, які насправді роками щонайменше почувалися якоюсь меншиною, приниженою в правах, сьогодні вони якимось дивом раптом виявляються якоюсь панівною верствою, яка ось, так би мовити, ображає і репресує права меншини, фактично російськомовної. Тобто ми фактично перевертаємо все з ніг на голову, ногами до гори дригом. Як це стається? І чи це правильно? Я не зовсім зрозуміла, що ви маєте на увазі, що наскільки, наприклад, я з родом із Кривого Рогу, виростала у Вінницькій області, у самій Вінниці, я завжди, як україномовна людина, я себе почувала меншиною. Так завжди було. Водночас я можу навести приклад мого батька, який етнічний росіянин. Він практично все життя зі студентства прожив в Україні, і в нього ні разу не в різних містах України, в нього ні разу ніде не виникло потреби вивчити українську мову. Тобто, хто тут меншина, а хто тут має привілей? І, звичайно, російськомовні люди, якщо йдеться про людей, які виростали, народилися за Радянського Союзу, а потім у них народилися діти, і це все було абсолютно нормально прожити в Україні, не знаючи української мови, окрім якихось там уроків у школі, а бувало і таке, що люди і вчилися російською мовою, і все. І, звичайно, вони були привілейованою такою кастою постійно, десятками років. А тепер вони втрачають цей статус, і їм дуже не хочеться цього робити. Ну, так, як ви зацитували пана Смірнова, бізнес був російськомовним до 2022-го. Тобто, якщо ви берете серйозну бізнес-літературу, то, до речі, теж цікаво, і такий іглянець, це все було те, що трохи вище, там, де тільки з'являються якісь більші гроші, воно завжди було російськомовним. Тому і людям і не хочеться відмовлятися від цього. Ну, насправді це можуть підтвердити і львівські бізнесмени, які починали в 90-х чи навіть 2000-х. Фактично вони могли собі дозволяти українську будь-де, окрім офіційних перемовин, коли вони там їхали до Києва, наприклад, з партнерами спілкуватися. Тут мусили переходити буквально на російську, інакше це не сприймалося всерйоз. Напевно, все це має змінюватися. Я маю на увазі, що сьогодні дуже часто кажуть, це перевертають так, ніби сьогодні, ніби українська вже має панівне становище абсолютне. І тепер російськомовні ніби опинилися в якійсь меншині. Це одна така позиція. І тому ми ж європейці, і ми повинні захищати насправді мови меншин. А з іншого боку маємо, наприклад, слова пані Степанішиної, віце-прем'єрки, що в нас немає російського населення в Україні взагалі. У нас є тільки... В нас немає російської, точніше, меншини, в нас є російськомовні українці. Що теж тут, я розумію, що складне питання, непросте питання. Ми всі маємо різне походження. Я сам є, наприклад, моя мама росіянка. І тому я розумію, коли Смірнов каже про те, що це справді питання, яке може підірвати єдність країни. На вашу думку, де тут та позиція, яка є необхідна для того, щоб ми все-таки були якоюсь цілісною нацією зараз в умовах війни? У мене ця позиція наступна. Перед усім ми боремося за власні мовні права. І ось тут закінчується, тому що ми часто це чуємо, так, свобода людини закінчується там, де починається свобода іншої людини. Тобто технічно пан Смірнов має рацію, що ніхто не має права йому вказувати, якою мовою йому до когось говорити в приватному просторі. Ну, як би ми не крутили, так воно є. Ми не можемо втрутитися у приватний простір інших людей і змусити їх говорити якоюсь іншою мовою. Неважливо, українською, англійською, якою завгодно.
Інша справа – це публічний простір. Якщо ми говоримо про громадські місця, про громадський простір, там, де ми, наприклад, реклама, телебачення, медіа, будь-які вистави, курси для дітей, якщо кияни, я думаю, прекрасно мене розуміють, коли я про що я зараз говорю, що знайти україномовний гурток якогось там умовного тхеквондо чи шахів в Україні, в Києві українською мовою, донедавна це була серйозна проблема. Ну і зараз я теж не можу сказати, що вона от повністю вирішена. Тобто ми боремося за власні мовні права. І, звичайно, ми не можемо вказувати всім людям в країні, що вони повинні говорити конкретною мовою. Але ми, як україномовні люди в Україні, повинні мати абсолютно безпроблемну і безболісну можливість отримати будь-які послуги собі чи власним дітям українською мовою. Це вже дуже багато, як на мене. І дуже багато людей не усвідомлюють, зокрема російськомовних людей, не усвідомлюють, що україномовні люди донедавна цієї можливості не мали. Іде тут порушення прав, тобто масово порушувалися права україномовних людей в Україні. Інша справа, що україномовні люди могли казати: ну, це в принципі яка різниця, діти ж дивляться YouTube по-російськи, то хіба вони не можуть вчитися шахам російською мовою? Але просто треба, кожна україномовна людина має відстоювати свої права. А щодо меншин етнічних, ну, звичайно, в нас є етнічна меншина росіяни, і, звичайно, якщо вони цього бажають, вони можуть, не знаю, там зробити собі недільні школи російської мови, пушкінські чтення якісь там, як меншина, етнічна меншина, яка проживає на території України. Ну, чи які завгодно активності російською мовою, якщо вони не порушують законів України, не закликають там до повалення конституційного ладу чи чогось такого. Наскільки в нас мова є прив'язана до такого поняття, як якась етнічна приналежність? Чи все-таки в нас мова це означення чогось ширшого, якоїсь політичної нації? Тобто, яка наша, зрештою, ця ідентичність? Наскільки мова важлива для цієї ідентичності? Знаєте, ми пам'ятаємо, ми знаємо, що, наприклад, в Ірландії, коли були визвольні змагання початку ХХ століття, ми знаємо позицію першого президента Ірландії, який казав, хай краще Ірландія не буде незалежною, але збережеться ірландська мова. Історія розсудила інакше. І зараз в Ірландії майже не збереглася ірландська мова, лише десь на Заході, і нею дуже мало послуговується. Але Ірландія здобула незалежність. Чи це може бути так само і моделлю для України? Хай буде, ну, є багато, мені здається, не лише Арестович, так, звичайно, але є багато ідей, багато людей, які підтримують ідею, що Україна могла би бути просто такою західною, прогресивною частиною, умовно кажучи, такою Росією, але кращою, з національним колоритом і, можливо, з якоюсь автономною частиною такої західноукраїнської етнічної групи. Ви знаєте, таку ідею озвучував не тільки Арестович, а і значно поважніші і інтелектуальніші люди таку ідею озвучували. Зокрема, ми чули щось подібне від Тімоті Снайдера ще до війни, який говорив про те, що нам не треба віддавати російську мову росіянам, і що, умовно кажучи, Україна могла би бути такою вітринною, хорошою версією Росії, аби показати Росії, що ось якщо вона піде демократичним шляхом, то вона може перетворитися ось на отаку версію самої себе. Але де тут українці в цій історії? Мене просто цікавить, що. Снайдера думка змінилася, ми знаємо кардинально, врешті-решт, за останні 2 роки. Ну так, і ми вдячні йому за підтримку і за всі ті тексти, які він публікує за останні роки. Але я просто кажу, що ця думка не настільки крамольна, як нам може здаватися, і серед західних інтелектуалів вона довгий час була популярна. Якщо навіть поставити себе на їхнє місце і уявити, що у вас немає якогось там сентименту до умовного вишневого садка в Україні, у вас немає сентименту до України і українців як народу, як держави.
держави. В принципі, це така робоча версія, тому що Росія це страшно, і ми зараз відчуваємо це на власній шкірі, що Росія це страшно, і це було би не був би непоганий варіант, аби Росія от взяла і таким чином демократизувалася, а Україна їй показала, як це зробити. Але мене трошки, ну звичайно, зараз ми занадто емоційні в багатьох питаннях, але мене тут звичайно це зачіпає, що і цю роботу мусять робити українці за росіян. Тобто ми маємо їх якось брати на себе місію демократизації Росії. Очевидно, що це наша загроза і все, але я думаю, що ми все рівно мусимо зосереджуватися на власній мові, на власній ідентичності і на власному шляху. Тому що мова, як не крути, це маркер ідентичності. І от ви навели приклади Ірландії. Ви знаєте, я в якийсь момент я просто прийняла для себе рішення не наводити ніяких прикладів, аби ніяк не порівнювати українську ситуацію з ситуаціями в іншій країні. Тому що якщо ти береш от українське мовне питання і ти його копаєш і копаєш, ти розумієш, ну наскільки там іще багато розгалужень, наскільки багато чинників, факторів різних, які власне тоді створюють оцю ситуацію? Хто носії, яким чином, чи була міська, чи була сільська мова, чи яким чином була представлена ця етнічна група в політичному житті? Ну тобто дуже багато чинників. І тому я кожен раз, коли така спокуса виникає, що ось давайте там не знаю, наведемо приклад Каталонії. Чи іще якоїсь європейської чи іншої держави, чи Канади, чи Швейцарії, чи як завжди нам люблять казати прихильники російської мови, а от в Канаді, або в Швейцарії, ось то я просто прийняла для себе рішення, що просто якщо я не написала дисертацію з ірландського мовного питання, 100% я щось там перебрешу, коли буду наводити приклад. Тому я би радила нам всім уникати оцих всіх прикладів, а зосередитися на реальній ситуації, в якій ми прямо зараз живемо і прямо зараз бачимо її на власні очі. Колись, а то теж був такий контекст, тому що це був ще Янукович, було незрозуміло, чим це закінчиться. Янукович погані часи, десь, напевно, десь 12-й рік, коли всі розуміли, що все йде до диктатури і до якоїсь, напевно, кривавого повстання. Ось, але тут перчуття вже було, воно було цілком таке намацювальне, але ми не знали, який буде розв'язок. І я мав розмову з відомим українським інтелектуалом Миколою Рябчуком, який, власне, також ті всі постколоніальні студії якось пробує перенести на український ґрунт, оця креольська нація і так далі. І він казав тоді таку думку, що в цілому можна було би змиритися навіть з Україною російськомовною або частково російськомовною, наприклад, на де половина б українців були російськомовні, тільки щоб забезпечити тоді права українців, україномовних тоді українців, щоб їхня українська не русифікувалася далі, не була витиснена з культурного простору, не була маргіналізована. І якби російська мова, чи контакт, ця Україна була б принаймні європейська. Тобто, якщо всі би стояли б на якихось європейських засадах. І я думаю, що це працює в інший бік. Можна собі уявити Україну, яка стала такого азіатського типу чи азійського типу деспотією, де всі розмовляють українською мовою, чи комусь від того легше. Тобто, чи ми не занадто сакралізуємо саму українську мову, на вашу думку? Я розумію, до чого ви ведете, і я думаю, що дуже багато зараз прикладів такого, коли все перекручується і радикалізуються взагалі ці погляди. Ви можете подивитися, скільки всякої маячні зараз пишуть, наприклад, про порівнюючи українську та російську мову. Згляньте, в Україні там синонімічний ряд отакий, а в Росії ось там два слова. Або ну такі всякі речі, які ми розуміємо, А ці що суперечки про матюки, які нібито о, придумують так, які народу ми. монголи, прищепили на наш такий от такий непорочний ґрунт абсолютно, його абсолютно, як би мовити, спаплюжили. Це, до Це речі, тут цікава річ. попри те, що ми уникаємо порівнянь, але тут можна навіть і сказати, що завжди в багатьох дуже мовах
Все погане приходить завжди від сусідів. От все погане, це нам принес, це не наше, не наше корінне, а це те, що нам принесли сусіди. І от так і звичайно, в нас люблять розказувати, що матюки це нам просто принесли з Росії. А в нас їх ніколи не було. І байдуже, що вони там спільні для дуже багатьох слов'янських мов. Я розумію, до чого ви ведете, чи не занадто ми сакралізуємо мову. Але ви знаєте, у нас не дуже багато чого лишилося, щоб нас визначало як українців. Це в принципі диво, що ми лишилися і ми себе визначаємо як українці, а дехто лише почав за останні десятиліття, а дехто і за останні 2 роки визначати себе українцем. Тобто, питання ідентичності, воно ж не таке, що ви зробите генетичний аналіз, пошлете його в ці сервіси, і вам там покажуть, що ось ви той і той. Питання ідентичності, воно абсолютно флюїдне. Це воно залежить від вас. Ви можете себе ідентифікувати українцем, політичним українцем. Якщо ви маєте тим паче український паспорт, ви вже автоматично українець. Ми знаємо багатьох українців, які мають, попри те, що мають паспорти, вони себе не ідентифікували ніколи як українці. Вони не хотіли ні української мови, ні української держави. Але ніколи не пізно почати. Їхні діти, наприклад, зараз я знаю багато таких прикладів дітей, у яких батьки абсолютно нічого не хотіли мати ніколи спільного з українством як таким, а діти відчули себе українцями. І з цим дуже важко сперечатися, тому що, ну, як я кажу, це не довідка, яку ви покажете. Це те, що відчуваєте конкретно ви, що ви українці в українській державі, ви хочете знати або послуговуватись українською мовою, ви хочете мати повні свої мовні права. Я не бачу тут прямо такого простору для якоїсь страшної радикалізації. Інша справа, що політичне життя і політична нація це зовсім інше складне питання, і до чого врешті Україна дійде в цьому плані, це питання окреме, мабуть, не до мене. Якщо ми все-таки погодилися на тому, що мова справді дуже важлива, і це такий найпростіший, але дуже потужний чинник націотворення, про що зрештою колись Бенедикт Андерсон писав в своїх уявлених спільнотах, так і теоретик сучасного розуміння багато чого національної ідентичності нації. Такому випадку нам треба також визначитися, чи важливо нам, яка в нас мова, тобто її мовна чистота, якою мовою ми спілкуємося, або ну, матюки це теж частина цієї історії, бо в мене недавно був приклад, коли я запостив скріншот з польського Нетфлікса, де використовували слово, я це скажу, я бачу русських. І це те, що є це частиною буквально, ну, тобто це є мейнстрім, це Нетфлікс, це величезна аудиторія, це вимовляється, це дублюється словами, вербалізується, це пишеться субтитром. Більше того, поважна, найповажніша газета виборча береться в заголовок десь там в своїй публікації ці слова, і це окей, це нормально. Це нормально сприймається поляками, це нормально сприймається в цілому. Але мій скріншот тут же ж був забанений на Фейсбуці як мова ворожнеча, і я цього не зміг довести. Більше того, дуже багато мовних пористів звинуватили мене в тому, що я поширюю якісь російські нецензурні вислови, які так паскудять нашу прекрасну чисту половину мову. То один з таких от прикладів, коли нас зрозуміти, а як ми ставимося до цієї української мови? Якщо вона для нас все-таки така важлива, то просто проблема ще в тому, що літературна мова, ми можемо завжди звертатися до правопису. Але є ось такий момент неприємний, що ми знаємо, що український правопис, той, яким ми послуговуємося зараз, базово писався під час Другої світової війни на Уралі. І коли ти усвідомлюєш, то в тебе є також розуміння, що швидше за все, напевно, ми все ще творимо літературну якусь базу мови. Вона все ще в процесі створення, і ми ще не знаємо, чи вона завершиться. Чи важливо тут, щоб ця мова була тоді максимально тепер віддалена від російської, геть від Москви? Є такий підхід. Просто якщо в нас є якийсь синонімічний ряд, давайте просто відкидати все, що схоже на російську. Чи це, в принципі, важливо? Чи нам треба віддати все на таким самоплином? Хочеться Бабкіну, умовно кажучи, якомусь сказати, що там горів ліхтар,
не спав кав'яр. Ну, новотвір. Ну, кав'яр раніше була ікра, а тепер буде бариста. Чому ні? Why not? Дивіться, зараз ми дуже багато цього бачимо про те, що українську мову її треба чистити, її треба, щоб вона була чиста, як сльоза, і взагалі таке якесь сакральне ставлення до української мови часто виникає. І це дуже легко пояснити, тому що зараз в українській серед носіїв української мови і таких затятих дуже багато неофітів. Якщо ви пам'ятаєте. Якщо ви, наприклад, беретесь щось вивчити, у вас є така, така спокуса через якийсь час, коли ви досягаєте певного рівня, і ще не повного рівня, але ви досягли певного рівня, і у вас є таке відчуття, що ви знаєте все. Ви зрозуміли істину. Чи я не знаю, чи це є музичний інструмент, чи просто якась тема. Дуже часто таке виникає в людей, які пишуть, наприклад, дисертації наукові. Якийсь момент після першого розділу, вам здається, що вже все. Ви зрозуміли? Так, я розумію. Так, оцей, і ми це явище зараз масово спостерігаємо серед новонабутих носіїв української мови. І тому я до цього ставлюся спокійно, я все рівно ставлюся з повагою до людей, які перейшли на українську мову, тому що дуже багато людей якось природно україномовних, які виросли в україномовному середовищі, якось вони недооцінюють, наскільки перехід на іншу мову – це переламування себе, це складно. Тому що якщо ви говорите, що різниця є, так, що не какая різниця, це дві різні мови, тому ну, теж треба мати повагу до тих людей, які перейшли на іншу мову, тому що це складно, це переступання через себе, і це дійсно складно. Тому ось оцей такий підхід, такий пуризм щодо української мови. От мені здається, що це привносять в наше середовище, привносять саме неофіти. Тому я ставлюся до цього досить спокійно, тому що я собі думаю, так, минеться. Тому що вони з часом зрозуміють більшу ширину української мови. Вони зрозуміють, що українська не настільки обмежена, як вони намагаються її зробити, що українська багатша. Може, вони поїдуть на Полісся і послухають говірку поліську, може, вони куплять, ось книжка вийшла прекрасна з поліською говіркою «Ангели на мистах» Олени Лотоцької. Тобто просто подивляться на оцей весь діапазон української мови, і їм тоді полегшає, і вони і в них буде трошки кращий, ну не кращий, а просто вільніший погляд на українську мову. Але загалом я би хотіла сказати цим людям, які дуже переймаються чистотою мови, що це абсолютно радянський підхід. Тобто наскільки радянська машина переймалася пуризмом, і наскільки радянські лінгвісти були затятими пуристами, при тому, що вони писали, що вони не пуристи, це дуже цікаво. Але ну, я такого, мабуть, і ну, от не зустрічала більше такого ніде. І, до речі, ось це ставлення до матюків, воно теж прийшло і звідти. Тому що в мене навіть і в книжці є так невеличкий розділ про сакралізацію цієї нецензурної лексики. Як ви сказали, що в газеті «Виборчій», будь ласка, ви можете це опублікувати. За Радянського Союзу приблизно з 22-го року і аж по самий розвал по 90-ті ці слова існували. В деяких місцях, зокрема і в Росії, ми знаємо, що там дуже це розмовна нецензурна лексика, в них дуже поширена. Цією мовою фактично говорили. Угу. Тобто це була тіньова мова, якої ви ніколи не могли би побачити в друці. І таких було не тільки йдеться про нецензурну лексику, йдеться про інші слова, наприклад, про діалектизми, про якісь там ну, такі як навколо суржикові явища, тобто на якусь нечисту мову, про якісь слова, такі, які вважалися застарілими, і які уже радянські громадяни вважалися, що вони недостойні говорити таким. Тобто оця друкована мова, вона абсолютно була вичищена і абсолютно часто не мала ніяких точок перетину із реальною мовою, якою говорили люди.
Це тому, що це було тоталітарне суспільство, і це була чи це якась специфіка, в принципі, не знаю, російського бачення, російського існування в світі. От, ну, така якась певне лицемірство, та, тобто існування двох якихось рівнів: офіційний, показний і якийсь справжній, яким люди живуть насправді. Я думаю, що це просто загальна філософія Радянського Союзу і радянської тоталітарної машини. Як відбувалося? Ніколи не було так, що описувалося те, що існує насправді. Ставилася певна ціль, і усі робили вигляд, що уже так є. І точно так із мовою. Наприклад, словники, ну, яка задача словників? Люди, які, може, не переймаються особливо цією темою, не зовсім, може, це розуміють. Задача словників – це зафіксувати поточну мовну реальність. Але в Радянському Союзі казали, що, ну, радянський громадянин вже не послуговується якимись такими словами. От, наприклад, все те, що пов'язано з торгівлею, там, чи з купечеством, і ще з чимось таким, що вже не послуговується цими словами. Тому давайте зробимо вигляд, що цих слів вже не існує. Ми їх викинемо зі словників і зробимо вигляд, що радянська мовна реальність зовсім інакша. Тому і не включаються там словники ніякі, ні нецензурна лексика. Тобто ми підтягуємо реальність до бажаної, а не до тієї, що, ну, що насправді в нас за вікном відбувається. Євгенія, мені дуже подобається те, що ви кажете про те, що справді не варто бути такими вже ригористами, такими затиснутими, пуристами, точніше, мовними в питанні того, що мова має бути живою. Я, в принципі, нормально ставлюся до того, що створюються якісь нові слова і так далі. Але з іншого боку, як це сказати, є люди, які є носії від народження. Це, до речі, не я. Я так само перейшов колись на українську мову, що, ну, я народився в Сибіру взагалі. Але в мене є безмежна повага і готовність дослухатися, в першу чергу, людей, які є носії, ну, так їм пощастило. Не тому, що вони якась вища раса, в них якісь гени кращі, вони просто їм пощастило так, що вони з народження україномовні. Але я буду в першу чергу дослуховуватися до їхньої вимови, до їхніх наголосів, до їхніх слів, бо їхній словниковий запас дуже часто, якщо ці люди освічені, буде збагачені 100%. В них будуть інші мовні конструкції. Але це призводить до того, що в якийсь момент ти не можеш дивитися навіть той самий Netflix з українським перекладом, тому що, ну, тебе просто дратує те, що калькуються навіть цілі синтаксичні якісь конструкції з російської мови. Ти розумієш, що людина перекладає з англійської на російську, а потім з російської перекладає на українську. Я розумію, чому так. Бо та людина теж перейшла. Просто не так давно, як я. Бо я перейшов дуже давно, більше 30 років тому, коли мене привезли сюди батьки. Але на Західну Україну. А хтось переходить тільки вчора, тільки рік тому. Я розумію, то сталося добре. Але можливо, на якийсь час людина трішки відійде в бік і повчися перед тим, як виконувати таку важливу функцію, як дублювати якийсь серіал, який побачить мільйони інших людей, які так само тільки зараз відкривають для себе правильну літературну українську мову. Що про це скажете? Це хвороби росту. Так. Чи літаристи, навпаки, так. Мені здається, що це хвороба росту просто, що коли ми часом ми просто себе і не можемо. Я ось недавно написала такий текст про те, наскільки багато ми використовуємо виразів, які насправді народилися в російському інтернеті, і вони там зросли, і ми їх зараз використовуємо. Ну, наприклад, коли ми говоримо про те, що там інших когось у мене для вас немає. Це взагалі цитата Сталіна, яка потім стала популярна в російському інтернеті. І ми говоримо це, не усвідомлюючи цього. Ось. Боже, і... наш тут народ, це цитата Сталіна з промови 30 якогось, по-моєму, 6-го чи якого року. Слуга народу, так. І слуга народу це також зі Сталіна. Тобто є багато речей, які ми не усвідомлюємо. Точно так є люди, які перекладають, наприклад, дубляж, ну, от яких ви згадали. В нас є прекрасні перекладачі дубляжу, але, звичайно, продукт стає масовішим, а отже,
А отже, запрошується більше людей, які вже не перекладають 30 років, так, а тільки прийшли в професію. Це нормально. Тому я і кажу, що це хвороба росту, тому що що більше вимагається перекладачів, то більше з'являється перекладів, і то різнішої Або якості і перекладів. з'являються нові узуси. Я зараз чую, як в Україні, навіть у Львові, наприклад, в рекламі кажуть кращий, в сенсі найкращий. Оце, Або, до наприклад, речі, я да. хоч при всьому моєму непуризмові, оце трошки дратує, оце Або краще. новини з Херсону в нас, хоча є ну, дуже тверде правило, чітке, яке нам забороняє цей родовому відмінку до Знаєте, міста. я вас зараз розчарую, ну або порадую. За новим правописом можна Херсону. Окрім є винятки, з Києву, слава Богу, не можна ще. А з Херсону, з Харкову і так далі, уявіть собі, можна. Уявіть, да, тому що я не так нещодавно написала щось такий пост, що я вже не можу це бачити в новинах, а мені показали, що А і знову можна. ми повертаємося до питання, що знову ж таки наш правопис базово не переглянутий, і чи ми маємо добру базу для того, щоб звіряти цей годинник, що ми маємо норму. Ну, ви сказали гарну фразу, що мова жива, так? Ми все рівно, коли говорять про те, що а давайте повернемося до правопису 28-го року, то ну, ми не можемо взяти і повернутися до правопису 28-го року в його чистому вигляді, тому що все-таки за 100, майже 100 років дещо таки з нами відбулося, і негативного, а дещо і позитивне відбулося, тому ну, мова жива. 28-го року не був погоджений, наприклад, з знову ж таки Західною Україною, тому що Західна Україна велися весь час ті дискусії, узгодження питань правопису. Вони тривали в кінці 19-го, початку 20-го століття весь час і ніяк не могли дійшли до спільної згоди. Фактично, та спільна згода була результатом якраз вже в окупації російської. То теж цікавий момент, але нам поки що ми тільки починаємо рефлексувати на цю тему. Я розумію, що ми всі на самому початку якогось усвідомлення. Ну, ви знаєте, просто коли ми думаємо про щось як негативне, що ось ми постійно, в нас якісь дискусії, ми ніколи не можемо дійти згоди, навіть з питань якогось ендика, в нас це викликає такі дискусії жваві, так більш культурно кажучи. Але водночас я дуже погано собі уявляю, щоб була якась така масова дискусія про ендика. Скажімо, ну пригадуєте 2009 рік. В 2009 році ви можете уявити собі таку масову дискусію про ендика, яка виходить за межі якоїсь ну такої фахової бульбашки? Я не можу цього уявити, тому мене насправді ці дискусії зараз, які відбуваються останніми роками, мене це радує. Я просто бачу, як після обрання нового короля Британії спокійно собі росіяни почали називати Чарльза принца Карлом вже. І те саме сталося, наприклад, з поляками. І поляки не переживали, що вони роблять це вслід за, наприклад, росіянами. А в нас відбулася дуже жвава дискусія, і ми просто поміняли правило. Ми відмовилися від традиції, яка існує ще з німецьких часів, та тобто німецька ця традиція транскрибувати це вже в інший спосіб монархів європейських, європейської величини. І ми вирішили називати його Чарльз, так як теж деякі країни роблять, тобто вже виходити з прочитання чисто англійського, британського. І ми народили нову традицію. І я розумію, що ця традиція була для того, щоб не бути з росіянами. Тобто це був головний вектор цих всіх дискусій. З Я думаю, що росіянами так. теж з часом, можливо, нам вдасться подолати оце постійне оглядання на те, як у них, щоб і зробити так, щоб не було як у них. Я думаю, що з часом це подолається, але зараз це абсолютно зрозуміло. Це абсолютно зрозуміло, що хочеться просто якомога далі триматися від того, що відбувається в Росії. І якщо вони там перестали, здається, переводити в годинники,
Я думаю, що це природне бажання. Нам, а ми давайте на 2 години будемо переводити, просто аби бути подалі. Це природне місце. Знаю, що в нас мало часу вже лишається. Знаю, що багато людей сьогодні помічають, що Київ, який відразу перший рік широкомасштабного вторгнення, коли ворог стояв біля буквально воріт, що називається, так, столиці, дуже багато масово людей приходило на українську. Зараз то в Києві, та я недавно теж був в Києві, відчув це, дуже багато знову російської мови на вулиці. І це знову піднімає питання, що, можливо, Україна все-таки може бути такою країною білінгвів. Я не знаю, до речі, теж не всі вірять, що це реально буває білінгви. Це є швидше виняток, це коли реально дитина буквально з колиски говорить двома мовами. Це дуже рідкісне. У нас буває навпаки, у нас діти йдуть до школи і не знають зовсім української. В першому класі фактично починають її вчити. Я кажу зараз про Київ. Це, в принципі, ви вірите в таку країну, де може бути і російська, і українська, і англійська? Чи завжди в цій формулі щось одне буде зайве? Одна рідна, одна важлива, а яка третя? Для чого вона? Ритуальна? Ви знаєте, ви на початку розмови згадали таке, що от дехто вважає, що українська вже стала, вже перейшла, що російська вже стала мовою меншини, а українська, мовляв, вже зайняла таке панівне становище, що дехто так вважає. Але ви знаєте, що це дійсно так у деяких сферах. І тому я буду вболівати за А, мовні права, і Б, за те, щоб українська була мовою культурної еліти і мовою політичного процесу. Цього мені достатньо. Я цілком усвідомлюю, що найближчим часом російська не зникне з вулиць України. Це може бути мені неприємно, в мене можуть бути якісь фізіологічні навіть реакції на російську мову зараз, тому що ми всі перебуваємо в такому режимі травматизації, можна сказати. І зокрема, усвідомлюємо те, що з нами зробили за останні десятиліття і століття. Тобто це очевидно, що може бути неприємна реакція на російську мову, але водночас це дуже реалістичний сценарій, що російська мова з українських вулиць не зникне. Тому вболівати за свої мовні права, відстоювати їх і підтримувати ось цей процес, який уже відбувається, і фактично він уже відбувся, тому що бути російськомовним письменником або письменницею, поеткою, режисеркою в Україні уже не виходить. І ще 2 роки тому це було можливо. Зараз уже ні. Тому мова культурної еліти, мова політичного процесу, мова послуг і забезпечення мовних прав собі і власним дітям. Якщо кожен україномовний громадянин буде домагатися того, щоб це стало реальністю, я думаю, що не буде ніяких третіх зайвих в Україні. Євгенія Кузнєцова була сьогодні з нами, нашою гостею. Дуже дякую за цю розмову, дякую за цей оптимізм, на якому ми завершуємо цю розмову. І також закликаю всіх, звичайно, читати книжки пані Євгенії, прекрасний абсолютно роман «Спитайте Мієчку», і новий роман, який вийшов, який присвячений, зокрема, останнім подіям і війні, наскільки я знаю, я ще не читав його, це «Драбина». Так, Дякую, дякую Євгенія. Дуже за розмову, спасибі, гарного дня. Дякую всім, хто нас дивився. Це був «Акценти твого міста». Побачимося.